приємно з вами познайомитися. Я розумію, що зараз я своїм несерйозним виступом буду виглядати зовсім відмінно від попередніх спікерів. А насправді мій виступ він буде більш пов'язаний з натхненням, аніж з якимись ідеями, тому що, по-перше, мені здається, що ці ідеї лежать на поверхні. По-друге, це просто буде спілкування. Я буду говорити про те, які виникли у мене думки, і розкажу про себе, тому що завжди надихаємо своїм прикладом когось на створення чогось нового. Отже, ви бачите перший слайд. Для початку розповім все таки, хто я така і чому я розповідаю, буду говорити на тему смаків та їх формування, і яким чином ми можемо допомагати іншим формувати їх смаки на більшій кількості підґрунтів. Якийсь час тому я зрозуміла, що українському інтернету не вистачає, україномовному інтернету не вистачає хороших проєктів, і мені було дуже сумно від цього, і врешті-решт, після того, як я довго думала про те, що треба щось робити, я вирішила почати робити щось і сама. Насправді, тематику проєктів визначити і почати їх робити, визначити набагато важче, ніж побачити те, що їх просто немає. І тому я, як тільки мені приходить якась думка, я починаю її якось реалізовувати в інтернеті. Наразі зараз є декілька проєктів, але найбільш відомим є читанка. Я її поставила першою, тому що це перша моя досить глобальна ідея. Ми її робимо, я її роблю не одна. Це проєкт, який ми робимо з Тетяною Савченко. Це сайт, присвячений українській дитячій літературі, видавництву книжок «Заяць часів Радянського Союзу». Ми зберігаємо ці книжки, скануємо і повністю викладаємо в інтернет для того, щоб ті, хто любили естетику тих часів, могли згадати і також показати ці книжки своїм дітям. Другий проєкт, який зробив мене більш відомою, це проєкт «Рагулі». Він виник у мене абсолютно спонтанно. Я ніколи не думала ще навіть декілька місяців тому, що він переросте в настільки глобальний рух в моєму житті. Він виник тому, що я спостерігаю, що останнім часом наше суспільство, воно просто занурене в той потік інформації, який несуть наші ЗМІ, передачі про світське телебачення, які диктують нам єдиний стандарт, показуючи цих людей і розказуючи, що це завжди тільки добре і на це треба рівнятися. Я розумію, що дуже багато людей оцінюють критично те, що відбувається у нашому серед людей, які ведуть публічне життя в Україні, але все-таки ми це обговорюємо не на постійній основі, іноді на кухні з кимось, і мені захотілося винести це в інтернет і створити такий антагонічний проєкт до того всього інформаційного пласту, яку несуть наші інші ЗМІ, наші глянець, наші світські передачі. Отже, це два моїх основних проєкти, які я обидва дуже люблю, і вони абсолютно здаються різними, хоча насправді для мене, як виявилося недавно, вони виявилися в чомусь і рівнозначними. Тому що окрім всіх тих завдань, які вони несуть, там занурення в ностальгію, ми даємо можливість людям згадати те, на чому вони зростали, ми даємо людям можливість відпочити і або прочитати якусь книжку, яку вони давно забули. А також рагулі дають просто можливість відпочити, розслабитися, посміятися і підняти собі настрій, подивившись на маразм, який нас оточує, з точки зору не роздратування, а з точки зору просто доброго гумору. Але обидва ці проекти, вони стосуються смаку, тому що одним із завдань першого проекту є якраз формування смаку у дітей. Тому що я вважаю, що дитяча література – це перше джерело мистецтва, яке отримує дитина. І саме з цього джерела мистецтва починають з'являтися якісь вподобання, якісь системи цінностей. І взагалі дитина починає формуватися. І ви навіть не уявляєте, наскільки дитячі книжки, вони взагалі впливають на наше майбутнє і на ті вибори, які ми робимо в майбутньому. Часом я стикаюся з тим, що люди просто захоплені з того, що вони знаходять, і вони
побачивши книжку «Давно забуту», дивляться на ілюстрації, розуміють, що естетика цих ілюстрацій дуже сильно на них вплинула. А рагулі, вони, в принципі, теж сприяють формуванню смаку. А ми розуміємо, що ми живемо у суспільстві, ми дуже зосереджені на тому, що думають і інші. Часто нам важко виразити свою точку зору тільки тому, що ми боїмося, що її ніхто не підтримає. Або нам важко на щось подивитися тільки тому, що до нас цього ніхто не робив і у нас немає поштовху. Наразі всі наші ЗМІ, ну майже всі, я знову ж таки, я дуже узагальнюю, але здебільшого наші глянцеві ЗМІ і інтернет-портали, вони були присвячені тільки позитиву, позитивному погляду на наш бумонт. І я вирішила покритикувати це, і мені здається, що це непогано вийшло. Отже, дуже дивно, що два проекти, які виникли спонтанно, які я не пов'язувала між собою, вони, в принципі, поєднані питанням все-таки смаку. І давайте подумаємо, що ж таке смак, яким він буває, чи можуть, чи можливо в цій аудиторії, або взагалі є люди, які можуть жити без такого поняття. Ну, якщо взагалі визначати смак, то ну, найстандартнішою відповіддю це буде така. Смак – це можливість людини оцінювати, висловлювати якісь свої судження, визначати, що є хорошим, що є поганим, і робити вибір. Якщо взяти розумне якесь визначення, я навіть виписала його, і я його не запам'ятаю, тому що воно для мене абсолютно безглузде. Смак – це найбільш свідомий прояв естетичної спроможності особистості, вираження естетичного ідеалу, вищого прояву естетичних можливостей людини. Ну, насправді, здається, ви мене чуєте нормально, так? Мені здається, що звук пропав. Ну, насправді, для мене таке визначення є якимось дивним. Для себе я визначення смаку зробила, але ми до нього підійдемо трошки пізніше. Просто хочу сказати про людей, які живуть без відчуття смаку. Деякі люди кажуть, що нам не потрібен смак, ми не повинні взагалі жити в цих категоріях, тому що ми живемо, і для нас головне їсти, щоб жити, а не жити, щоб споживати. Так? Ну, я не знаю, насправді все одно ми робимо якісь вибори, ми живемо в цих реаліях, і нам щось подобається, щось ні, і це навіть від підсвідомо, це закладено просто в природі людини. І все-таки ми дуже часто оперуємо категоріями хороший смак і поганий. І ну, давайте спробуємо зрозуміти, це взагалі наскільки для нас важливо. Я тут думаю, що ви вже всі прочитали, для кожен собі може задати питання, наскільки йому важливо, щоб його сприймали як людину з хорошим смаком. Я думаю, що ну, насправді жоден з нас, хоча люди бувають різні, знову ж таки, в категорії, ми не можемо, я не можу розділити людей на категорії, не можу сказати, що я абсолютно себе комфортно буду відчувати, якщо мені скажуть, що я просто показник несмаку, або там у мене жахливий смак. Всім нам хочеться, щоб, по-перше, ми самі себе відчували, як людей сприймали, як людей з хорошим смаком. Також ми хочемо, щоб і нас сприймали інші, як людей з хорошим смаком. Окрім того, ми шукаємо однодумців, ми хочемо усвідомлювати той факт, що ми можемо визначити, що у когось є хороший смак. Це піднімає нашу самооцінку. І дуже багато людей в погоні за тим, щоб бути більш впевненим у собі, вони навіть платять за те, щоб їм розповіли, що ж таке хороший смак, для того, щоб якось піднятися над собою. І у нас з'являються передачі, типу «Модний вирок», там, де жінки приходять і їм розповідають модельєри або телеведучі відомі, просто публічні люди про те, як варто одягатися. В інтернеті з'являються правила хорошого смаку. Це дуже смішний момент. З'являються школи хорошого смаку. Ну, ми самі створюємо цілі індустрії для того, щоб більш впевнено себе відчувати. Також поняття хорошого і поганого смаку ми дуже часто використовуємо в дискусіях як аргумент. Іноді буває, що ми сперечаємося з кимось і для того, щоб якось
ну, змусити нашого опонента замовчити, ми можемо сказати, тому що це хороший смак, або тому що це поганий смак, і це настільки розпливчата категорія, що наш опонент просто бере паузу, не знає, що нам відповісти, і це дуже, ну, хороші, ці визначення, вони є дуже, дуже зручним інструментом для дискусії. Але головне, на що ж впливає наш смак? Наш смак впливає на наш вибір. І ми щодня робимо вибір, як у плані якогось візуального вираження себе, тобто починаючи з того, що ми одягаємо, яку ми зачіску собі робимо, так і в тому плані, що ми читаємо, куди ми ходимо, як ми спілкуємося з людьми, які фільми дивимося. І хочемо ми це, не хочемо, кожен наш вибір, він впливає на інших людей, а також інших вибір інших людей, він впливає і на нас. Дуже часто це приводить до якогось певного дискомфорту. Мене, наприклад, вводить в дискомфорт вибір нашого бомонду, стиль одягу нашого бомонду. Звичайно, можу на це не дивитися. У мене є насправді на це вибір. Але що ж робити з тими людьми, які ви спілкуєте, з якими ви спілкуєтеся весь час, і вам хотілося б підкоригувати їх смаки? Але, ну, насправді, яким чином ми це можемо зробити? Ну, найбільш дебільний варіант, ми можемо зробити велику якусь там компанію людей зібрати, які будуть спеціалістами зі смаку, і вони напишуть перелік того, що є хорошим смаком, а що є поганим. Ну, наступний слайд, я думаю, вас трошки оживить. Ми візьмемо навіть простий приклад. Одне і те ж поняття, типу ботфортів. На мушкетерах виглядає він абсолютно прекрасно, на жінках, ну, ви бачите, як це виглядає. Тобто ми не можемо скласти з переліку тих речей, які є хорошим, поганим смаком. Це неможливо. Ми не можемо зібрати людей, які будуть спеціалістами з цього питання, тому що немає жодної людини, яка є спеціалістом у смаку у всіх сферах. Це просто неможливо. Хтось може бути в одягу спеціаліст, хтось може бути спеціаліст з якісного кіно, з якісної музики, але жодна людина не може бути абсолютно спеціалістом у всьому. А з іншого боку, тепер я хочу все-таки перейти до того, яке визначення смаку. Я зараз перевірю, чи це наступний слайд, я не хочу забігти вперед. Так, наступний слайд, він дає моє розуміння того, що насправді є смак. З цим визначенням ви можете не погодитися, але, ну, як на мене, це те, від чого я відштовхуюся. Не хоче. Давайте наступний слайд переключити ручну. Смак – це досвід. Ми отримуємо ту систему наших переконань і наших вподобань, яку ми маємо тільки завдяки досвіду. Перед тим, як я готувалася до цього виступу, я під час пари запитала одного з моїх студентів, що б він робив. У нього дуже вишуканий музичний смак. Він слухає просто чудову музику. І ми теж спілкувалися про смак, і я його запитала. От дивися, ти зробив цей вибір тільки тому, що в тебе був дуже великий пласт можливостей послухати різноманітну музику і знати, як вона звучить, і вибрати саме те, що тобі подобається. Уяви собі, якби ти жив у світі, у якому є тільки нана і руки вверх, що б ти слухав? Те є два варіанти. Він сказав мені, що я взагалі тоді не слухав музику, але він так відповів тільки тому, що він знав, що музика є іншою. І він сформував свої вподобання, і він знав, він сформував те, що йому подобається, бодай в плані музики, і в нього досить вишуканий смак. Ми теж обираємо ті чи інші речі тільки завдяки тому, що протягом нашого життя ми стикаємося з певною кількістю досвідів, з певною кількістю варіантів. Ми розглядаємо їх і для себе після цього робимо вибір. І наразі кожен із нас є, ну, у чомусь він краще розуміється, у чомусь він гірше розуміється, але бодай у деяких сферах життя у вас однозначно найкращий смак
ну, наприклад, якщо взяти компанію там з 5 людей, кожна з 5 людей вона буде мати кращий смак у якійсь зі сфер і матиме про що розповісти іншим. Моє не наступний слайд, будь ласка. Це не ідея, це більш натхнення. Я хочу вам сказати про те, що ми повинні ділитися з тим, що ми знаємо і відчуваємо, для того, щоб інші могли отримати той досвід, який ми до них отримали. Тому що дуже часто ми сприймаємо людей як людей, у яких несмак дуже сильно проявляється, а насправді ці люди не мали тих можливостей отримання досвіду, завдяки якому вони зможуть вибрати дійсно вартісні речі, і вони не матимуть таку можливість, якщо з ними про це ніхто не буде спілкуватися і ділитися своїми думками. І можна, будь ласка, останній слайд. Я хочу сказати, що коли я створювала ці два проекти, я зовсім не хотіла читанкою Рагулі, я зовсім не ставила на меті ділитися своїми думками з приводу, ну, якось формувати чиїсь смаки. Мені здається, що все-таки мені здається, що можливо ці обидва проекти на чиїсь смаки і чиїсь думки якось вплинули. Я просто ділюся своїми ідеями і, можливо, вони допомагають іншим людям випрацювати якісь свої ідеї. Ми можемо займатися проектами, доносити якусь інформацію не в плані того, щоб нав'язати комусь смак, а просто дати людині розуміння, що у нас досить багатогранне життя, і ми можемо запропонувати дуже багато опцій. Тому я просто вас закликаю. Ви робіть проекти самі, робіть у вільний час, робіть на постійній основі, але робіть їх тільки стосовно того, чим ви дійсно цікавитеся. Тому що якщо ви чимось цікавитеся, ви цим можете зацікавити і інших. Дякую.